Кілька тисяч тонн гуманітарки зі Львова відправили у гарячі точки України від першого дня повномасштабного вторгнення окупантів. Щодня з міста від'їжджають десятки фур з їжею та медикаментами до критичних міст України – Чернігова, Харкова, Сум, на Донеччину та на Луганщину. Волонтери цілодобово збирають та пакують допомогу людям, які залишилися в окупованих російською армією містах. Як працюють волонтери, бачила Марта Шикула. З хвилини на хвилину на волонтерський склад під'їде фура, а це означає, що робота кипить. Волонтери безупину пакують гуманітарку. Нині відправляють машину до Миколаєва. У цю невелику коробку вміщується раціон для сім'ї з 4 людей на 2-3 дні. Це їжа, яку не потрібно готувати, лише відкрити та з'їсти. Старались, щоб це було максимально калорійне. Молоко, печіння. Сахар обов'язково, чай, кофе, види рибні консерви, м'ясні консерви, овочні, вода обов'язково, ну, сирки для того, щоб намазувати на хлібці. Ну, так, щоб можна було одразу без підготовки це з'їсти. До продуктових наборів волонтери додають індивідуальний гігієнічний пакет. За це на складі відповідає волонтерка Людмила. Її чоловік та син нині воюють у лавах ЗСУ. Жінка волонтерить із перших днів. Індивідуальні средства гігієни для людей, для діток, щоб люди могли видати, як говориться, тим гражданам, які знаходяться, особливо в окупаційних районах, ну, от, які в зоні бойових дій. Це дуже удобно. Здесь в этом комплекті знаходиться все: і гель для душа, і зубна паста, і мило. Чим ми можемо, ми допомагаємо. Наверное, зараз на даний момент це наша основна робота. Да. Наші мужчини, наші синові, наші мужі нас захищають. Ну, а ми чим можемо, так говориться, підтримуємо. Мобільні пакунки роблять спеціально для людей, які змушені ховатися в бомбосховищах. Адже у містах, які постійно обстрілюють окупанти, розбирати загальні коробки з гуманітаркою немає ні часу, ні можливостей. Як додумалися до того? Ми переговорили з Кличком, і він сказав, що Іра, немає коли займатися адмініструванням великих пакунків. Пакуйте для кожного громадянина. Ми відгрузили приблизно 1100 тонн в Харківську область. Ми відгрузили в Чернігівську область вдячність і грузинському народу, і чехам, і словакам, і в першу чергу полякам. Будемо працювати до того моменту, поки не отримуємо перемогу над цим путлером. У критичних містах України нині найбільша потреба у харчах, розповідають волонтери. Фури з допомогою намагаються відправляти щодня. І робитимуть це, кажуть, до самої перемоги. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.